Розраховую координати місця. Вмикаю квантовий прискорювач. Подорож у сьогодні. Мандруй по історії щодня. Друзі, знову повертаємось з вами у який день у сьогодні. І сьогодні будемо говорити про сьогодні, 7 квітня. Ще раз, сьогодні, друзі. Нагадуємо, що це та рубрика, в якій ми згадуємо все ж таки, що ж було такого в історії, який сьогодні день, чого можна навчитися взагалі. І знаєте, нові такі класні фішки, які засновані були сьогодні, обов'язково залишаються з нами в пам'яті. І ми про це, звісно, що нагадуємо. Тим паче, знаєте, будь-яка інформація буде для вас новою, тим паче якась така цікава, тим паче все, що пов'язано з наукою. І це буде також на користь тим, хто зараз вчиться, готується до всіляких екзаменів, всього іншого. До речі, сьогодні, друзі, держави Організації Об'єднаних Націй святкують Всесвітній день здоров'я, тому я впевнений, що це, знаєте, ще одна причина, аби ви потурбувались про себе, про своїх близьких, подумали все ж таки, що зараз зі станом здоров'я, можливо, якщо потрібна комусь якась допомога, або навпаки, комусь потрібно вже все ж таки подивитись на себе і сказати: "Все, сьогоднішнього дня я буду вже вести якийсь здоровий такий спосіб життя". Друзі, то сьогодні дійсно найкращий день. Так, і перша дата, на якій ми сьогодні також зупинимося, сьогодні дуже часто ми говоримо, це 1348 рік. Цифри всі позабувала. Чеський король і імператор Священної Римської імперії Карл IV заснували у Празі Карлів університет, перший у Центральній Європі. О, це не тільки, знаєте, день здоров'я сьогодні, а ще й день такий, що науки, навчання. Да, я просто дивлюсь, скільки, знаєш, перший університет у Європі, Східній Європі, так вони, знаєш, кожного разу. Мені здається, просто кожен університет у Європі вже має просто свій якийсь день. Типу, кожен думаю, університет да. Назвали, о, це перший такий університет, да. Це перший такий університет. 1652 рік, друзі, саме 7 квітня, голландець Ян ван Рібейк заснував у Південній Африці Форт Кейптаун. Наступна дата, друзі. Я подумала, що це Ван Рібейк, що він Рібок заснував, але ні-ні-ні. Інша трішки прізвище у нього. Так, 1795 рік. У Франції прийнятий закон, який увів метричну систему і визначив одиниці довжини метр і маси – кілограми. О, це Франції, значить, так само вимірюють, як і ми. Ну так, да, тільки взагалі ми в них забрали всю цю ідею. Ну добре, хоч не американців, знаєш, які хочуть відрізнятися від цього світу, тому собі вигадали, знаєш, собі всілякі фунти там для своїх кілограмів, потім придумали собі дюйми, і потім спробу під них. Та, знаєш, ще там, взагалі нічого не зрозуміло. Да, якось хоч застосувати, не знаю, які свої дані, дуже важко. І особливо, знаєш, коли є шоу, і не перекладають нам, наприклад, на якісь наші одиниці, а просто кажуть 10 там дюймів чи 30 футів. І це такий, так, якщо це один... скільки? Якщо один фут 30 сантиметрів, думаєш, що вам що важко було кілограми перевести, чи що це ж там не важко в цих одиницях виміру. Друзі, переходимо. Наступна дата. 1827 рік. Англійський фармацевт Джон Вокер винайшов сірники, якими, друзі, краще не бавитись. Ми нікому не радимо бавитись. Цікаво, знаєш, що він фармацевт. Ну, знаєш, не будівельник там, ні домогосподарка. Просто знаєш, може просто грався з речовинами всілякими, і от просто в один момент зрозумів, що а що таке сірка? А якщо додати сірку... Дійсно. Так, тому... Я подумала, фармацевт, який в аптеці продає, він може був дійсно тим, хто змішує це все. Це цікаво тоді. Ну так, звісно, все, що пов'язано з хімією. А тепер 100 років вперед, 1927 рік, здійснено першу публічну телепередачу на велику відстань. З Вашингтона до Нью-Йорка показали виступ міністра торгівлі Герберта Гувера. Ого, нічого собі, там зі штату до штату. Це для них було ще досягнення. Для нас зараз через весь океан показують там щось. І ну так, да, зараз можна все, що завгодно знайти в прямій трансляції, так, все доступно. 1930 рік у Радянському Союзі виданий указ про розширення системи трудових таборів, переданих під порядкування створення головному управлінню таборів ГУЛАГ. Друзі, це дата пов'язана... А що це за табори? Це саме табори, де, на жаль, знущалися людей, всі, які були невигідні, так скажімо, владі, і всі, хто боролися проти влади, саме так вирішили і з ними боротися разом, тому от така в нас зараз дата.
1946 рік колишню Східну Прусію перетворено на Кенігсбергську область у складі, я не знаю, що це, РРФСР. Так, це російська, радянська, ну, скажімо так, федерація або соціалістична республіка. Так. О, прикольно. У склад Радянської Росії. Mm-hmm. Друзі, переходимо. Наступна дата, так, 1948 рік. Набув чинності статут Всесвітньої організації охорони здоров'я ВООЗ. І нині цей день відзначають як Всесвітній день здоров'я. Тому... О, то сьогодні, типу, ВООЗ об'єдналась, чи ну, що? Ну, статут прийняли, так. Найголовніші правила, з якими вони класно. Дійсно всі, скажімо так, працювали. А далі, 1964 рік, ІВМ анонсувала обчислювальну систему System 360. А ІВМ це що? IBM. А, IBM. Тю, а я думала, що це російські літери, українські, тобто. Буває таке. Знаєте, зраночку буває всяке. Друзі, 1969 рік, символічна дата народження інтернету, публікація RFC-1. Так, о, символічно, нормально. Як, ну да, вона символічна, тому що інтернет трішки пізніше, десь на років 15+ вперед був винайдений. Да? Так, але все одно мені здається, що непогано, так? Перші системи, які були зроблені, вони ж далі допомогли. Хоча, знаєте, зараз що тільки новини вигадують, хочуть, знаєте, у своїх країнах зробити свій якийсь такий окремий інтернет і хочуть бути незалежними від усього світу, типу, щоб не можна було їх відслідковувати, але... Ну, як Китай, наприклад, в них там свої, знаєш, всякі... Ну, зараз, так, да, Росія, наприклад, свій Windows робить і свій інтернет також робить, тому в них, знаєш, там навіть на нових телефонах є вже можливість... ну, типу, працювати на своїй російській операційній системі. Хоча, знаєш, всі там кажуть про те, що ця система просто копія іншої системи з російською назвою. Тому там особливо, як ти кажеш, не старалися. А і остання дата. 1992 рік Республіка Сербія проголосила незалежність. Друзі, ми і вам бажаємо бути незалежними від, знаєте, всіляких подій для того, щоб вранці дійсно бути в хорошому настрої. Прокидайтеся, нехай у вашій історії будуть дійсно тільки хороші дати, і хай там що б не було, в яким би у вас не був поганий настрій, ви взагалі могли б завжди творити хорошу історію, робити якісь хороші вчинки, які робили, можливо, точніше, які інші ніколи не робили, не знаю, щось таке приголомшливе і дуже хороше, якесь позитивне. Ми бажаємо вам цього, і вставайте вже, прокидайтесь разом з нами. Досягай недосяжного з голосом надії. Радіо «Голос надії».